Порівняно з тим, власне. Вас біля бочки зняти? Як вигляд. Ну. Тобто це така відстань між нею, так? Да. Так. Така відстань біля бочки. А звідки ви, Оля? З Києва. Ні, я поняв, а з якого каналу чи що? Спільне ТВ. Спільне ТВ? Вас дивиться Канада і Франція. Що ви говорите? Канада дивиться? Так, Канада. Канада. Да? От пишуть нам з Канади. Дякуємо. Дякуємо вам, що тут з нами на Майдані. Привіт передати. Привіт Канаді. Можна? Hi to Canada and to France. Мені би дуже хотілося, щоб ви нас підтримали. Нам треба купити трошки воєнної техніки, щоб у нас було. Отут, БТР. Ну, нам треба танки also. 500 тисяч євро для закупки воєнної техніки. І у нас буде все нормально. Верте, ми не відступимося. І ми задньою не включимо. Ми будемо йти тепер тільки вперед. Тоді, якщо ви... Надіюсь, що ті люди, які бачать інтерв'ю, вони допоможуть. Всього лиш на 500 тисяч євро. Купіть воєнну техніку і далі продовжити те, що ми почали. Задню ми не включаємо і не включаємо. Ми хочемо йти вперед. І всім, дякую вам дуже. Всім привіт. Hi everyone. Дякую вам дуже. Вам теж. Грійтеся. Thank you. Cigarette for people. So just now we are walking to the Maidan. Знаєте, Майдан є дуже beautiful place, by the way. Слава Україні, хлопці! Героям слава! Як вам стоїться? Як бачите. Не холодно? Ні. Може вам бочку сюди прикотити? Це було б таким ось сюди посередині, як можна. А це що за канал? Спільне ТВ вас показує онлайн. Ми з Донецька. Ви з Донецька? А чому ви на Майдані? І скільки часу? They come from Donetsk. Чому на Майдані? Чому на Майдані? Why you are на Майдані? Що і все стоять. І ми сюди поїхали. Поддержати народ. To support the people. We are staying here from Donetsk. So, нас дивиться Канада і нас дивиться Франція. Що ви хочете сказати нашій діаспорі, людям, які нас дивляться в Франції? Ну, нас фотографувати нельзя. Не можна фотографувати? Я не фотографую. Я запитую людину. Що вона думає по деякому приводу? Чому не можна? Нас показують в Канаді. Добрий день. Що, тобі якісь питання є? Якісь питання є до мене? Є, нельзя. Це преса, можна, це преса. Канал який? Спільне ТВ. Це наша преса. Все можна, чи? Все нормально. Розслабся. Девушка интересуется. У меня добре. У нас стоишь. На нашей кухне нам помогали, да? Так. Я помню. Це була я. Я знаю. Чи якісь питання у вас є? Чарівна дівчинка. Може вам посвідчення показати? Ні, я знаю, що це. Діло не в тому. А в чому справа? Що нельзя. Що не можна? Я не знімаю обличчя. Я знімаю тільки обличчя, якщо закриті, або якщо обличчя, я знімаю їх сюди. В чому питання, власне? Що ви хочете від мене конкретно, як від людини, як від журналіста? А у вас тут громко говорити хто просила? Тут все знімається онлайн. Я просто вас запитую, у нас дивляться люди. Що ви конкретно від мене хочете? Що в цьому районі не можна знімати. Чому? Де це написано, такий закон? Ви це, власне, стаття про шкодження роботи журналіста. Обґрунтуйте, будь ласка, що таке... Свобода слова в стране. Що таке? Ви хочете сказати мені, щоб я пішла звідси? Ні. Він ошибся трошки. Тоді можеш йому пояснити, тому що я пояснюю вже в Олімпіаді, він не може зрозуміти. Я в стороні пояснюю. Він просто ошибся. Ще якісь питання? Вам можна дотку показати, чи що вам показати? Різниці немає, діло в тому. Він розслабився. Просто сьогодні якийсь такий день, що я, коли приходжу, знімаю, запитую людину, яка вирішила зі мною поговорити. І хтось від мене вже другий раз щось хоче.
Можливо, я не схожа на людину, яка працює в Хвесі? Ні, просто гарна тут. Чули? Ви просто, певно, на собі не носите цю жилеточку, поняли? Я зараз дягну жилетку, ви зараз мене будете лякатися, напевно. От хто ти я? Тому то й справа, напевно. Задавайте питання, ми будемо відповідати. Просто я підійшла, спитала, як стоїть, і людина вирішила продовжити дискусію. Я запитала, звідки, вона сказала, з Харкова. З Донецька. Главник, з Донецька, вибачте, будь ласка, з Донецька. Що ви конкретно хочете від мене? Все, він вибачається, все нормально. Я не чула від нього слів вибачення. Перепроси, пожалуйста. Просто не можу зрозуміти, в чому недорозуміння. Перепроси, кажу, ми не сказаємо тут по-другому, а? Тому що, ну, я ставлю національного спротиву, в мене є посвідчення. Шановні, чому можна знімати мене? Ні. Різниці немає, поясняю, не можна знімати. Пояснюйте, чому не можна знімати? Хто сказав конкретно місце, дату, час, де це поставлено? Хто сказав? Давайте мені скажіть, прийдіть цю людину, я з нею поговорю, або я можу з вами підійти. Скажіть, будь ласка, чому не можна знімати? В штабі, де там спитаєте? Куди ви мене посилаєте? Я займаюся своєю роботою. Я займаюся своєю роботою вже не знаю який тиждень. Які до мене питання, не можу зрозуміти.